Це веслує на драгунботах команда Міністерства освіти і науки України, аматорів та викладачів університетів. До запливу долучився ректор економічного університету Андрій Красуватий. Сьогодні змагаються студенти з Києва, з Дніпропетровська, з Миколаєва, з Херсона і наші 5 тернопільських команд. Дистанція 200 метрів. Змагається спочатку 8 команд, це 2 півфінали, а потім фінал. І так буде 3 запливи. Тільки що відбувся заплив «Мастерс», де приймали участь саме ті, хто рахується ветеран. Хоча багато із тих, хто сьогодні з ветеранів представляли, це ті, хто перший раз взяли лодку. Перемогу на дистанції 200 метрів здобули студенти Тернопільського економічного університету. Командою дуже довольний, вдалося нам майже все. В останньому запливі з Києвом, правда, нам не вийшло. Ми вже були підуставші після першого запливу, але так все добре, ми задоволені. На дистанції 700 метрів перше місце посіла команда ветерани. Серед її учасників 32-річний Іван Чорній. З того, що вдалося, це заплили першими, а не вдалося, до кінця не втримали темп і чуть-чуть підзамучились. Богдан Боденчук, Василь Панчук. Новини.